Єлизавета Ліухіна у національному вбранні Польщі кожного року представляє цю країну. Дівчина каже, що саме в цій державі є багато можливостей для студентів. Ми сьогодні представляємо Польщу. Це дуже прекрасна країна. Ми її представляємо кожного року. Наш коледж дуже багато років вже зв'язується з Польщею. Ми представляємо її як країну, а також це гарна країна для можливостей як українців, так і інших студентів розширити свої можливості, а також представити себе на рівні іншої країни. Маргарита Дмитру бере участь у параді третій рік поспіль. Дівчина каже, що для молоді такі заходи є важливими. Дуже важливо проводити такі заходи для того, щоб молодь прилучати, долучати, щоб ми якось єдналися, спілкувалися, виходили на такий рівень міський. Це дуже класно. Організаторка Юлія Захарова каже, що 3 роки тому в Миколаєві вигадали свято. Цього року на репетицію знадобилося всього 1 година. Сьогодні День Європи. Участь беруть понад 2000 людей. Це студенти, школярі, палаци культури. Це День Європи, тобто кожен виш або коледж або школа представляє якусь країну Європи. Три роки тому ми вигадали таке свято і ось третій рік поспіль. Дякую всім, нас підтримують, вузи молодці. Приєднався до святкової ходи і голова Миколаївської міської ради національних товариств Анар Ахундов. Сьогодні чудове свято. Я вітаю всіх миколаївців з Днем Європи. Сьогодні вся Україна святкує і сьогодні наші товариства, які проживають в місті, а у нас їх більше 132 національностей, разом приєднались до всієї України і разом святкуємо цей чудовий день. Учасники в національних костюмах готуються до початку параду. Розпочинають з гімну Європи у виконанні перформанс біг-бенду Володимира Алексєєва. Потім формують колони, починають рух вулицею Соборною. Очолюють парад миколаївські спортсмени, олімпійські чемпіони, представники міської та обласної влади. Колона рухається під музичний супровід оркестру військової частини Національної гвардії України. Перші в колоні стяги України, за ними прапори країн Європейського Союзу. Учасники параду вигукують назви держав. Деякі учасники задіяли у параді коней та техніку. За підрахунками організаторів, у параді участь беруть понад 2000 миколаївських студентів та учнів шкіл. За оцінкою поліції, на захід зібралося близько 3000 людей. Парадом прийшли до площі Соборної, там на учасників чекала концертна програма. Ніна Булах, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.